ранок у великому місті. Радий відкривати день разом з вами та пропонує зробити гучніше, щоб не пропустити найголовніші події України та світу. Ми починаємо. Доброго ранку. У нас сьогодні середа, 19 січня. Всіх до слова вітаємо одразу із Водохрещем. В студії Павло Казарін, Сергій Лиховида. І ми, як ви зрозуміли, розпочинаємо ранок у великому місті на телеканалі ICTV. У мене є відчуття, що взагалі 6. Не спав. Годин 6, я так все, налаштовувався в мене 4. До Водохреща, розумієте? Друзі, ну а я вам нагадаю, що у кожного з ведучих є своя електронна скринька на Укрнет. Моя, зокрема, звучить так. Сергій.Ранок.ICTV.Равлик.Укрнет. Тож пишіть. Ну а далі в нашому ефірі невеличка перерва і факти, після чого ми повернемось. Тож залишайтесь із ранком. Дякуємо колегам. Так, обов'язково розповімо. Ну, можливо, найбільш відоме вбивство, яке змінило хід нашої історії, це вбивство наступника австрійського престолу, ерцгерцога Франца Фердинанда. Ось його портрет, а ось як його вбивали. Більш того, його вбивство вважається одним з привідів для початку Першої світової війни. Але в історії так, є безліч прикладів того, як замахи змінювали наше минуле. Усі подробиці далі в матеріалі Роксолани Влох. Часом смерті політичних лідерів зовсім не випадкові. Їх свідомо знищують політичні опоненти чи навіть зовнішні вороги. Замахи на політичних фігур шокують не лише холоднокровністю, але часто і відсутністю мотиву. Тож давайте згадаємо найрезонансніші замахи та вбивства світових політиків і таки спробуємо вичислити замовників. 35-й президент Сполучених Штатів Америки Джон Кеннеді. Вбивство в прямому ефірі. 1963 року на очах у мільйона глядачів у Далласі, штат Техас, двома пострілами із гвинтівки смертельно поранили 35-го президента США Джона Кеннеді. Через півгодини 46-річний президент помер. Це був перший візит президента до Техасу після обрання. Очільник США та перша леді Жаклін Кеннеді у куленепробивному лімузині їдуть вулицями міста. Однак Кеннеді наказує прибрати відкидний дах автівки, аби люди могли бачити свого президента. Це рішення виявилось фатальним. Кулі потрапили у шию та голову. Через кілька годин за підозрою у вбивстві арештували Лі Освальда, колишнього морського піхотинця США. Відомо, що вбивця був марксистом та мав зв'язки з Радянським Союзом. Саме це породило чимало теорій змов довкола обставин вбивства Кеннеді. Виникло чимало питань. Чому Освальд вбив американського президента? Він діяв самостійно чи в чужих інтересах? І чи мав спільника? Однак сам Освальд не встиг відповісти на ці питання, бо його й самого вбили. Нині близько 15 тисяч документів про вбивство Кеннеді досі залишаються повністю або частково засекреченими. Та, можливо, зовсім скоро ми отримаємо відповіді на усі питання. Згідно із розпорядженням президента США Джо Байдена, усі документи опублікують до кінця 2022 року. Секретар ЦК КПРС Леонід Брежнєв. 1969 рік. 21-річний молодший лейтенант радянської армії Віктор Ільїн самовільно покидає службу і відправляється до Москви. Його ціль – вбити генсека ЦК КПРС Леоніда Брежнєва. У столиці Союзу плануються урочистості з нагоди запуску космічних кораблів «Союз-4» і «Союз-5» і повернення на Землю чотирьох космонавтів. Коли винуватці події на кабріолеті в'їжджали на територію Кремля, Віктор Ільін дочекався іншої машини, в якій, на його думку, і був Брежнєв. 11 куль зрешетило автомобіль. Тільки секретаря ЦК КПРС у ній не було.
Радянська преса почала масово ширити інформацію, що вбити намагалися космонавтів. Та вже на першому допиті Ільїн зізнався, що ціллю був саме Брежнєв. Ільїна визнали недієздатним і запроторили до психіатричної лікарні, де утримували 18 років. Мотиви замаху на Брежнєва і досі залишаються загадкою. За однією з версій, Ільїн був критично налаштований щодо радянського режиму і прагнув його зміни. За іншою, реакція на стрес психічно хворої людини, що дізналася про своє всиновлення. Третя версія – прагнення частини партійної верхівки знищити Брежнєва руками звичайного військового. Папа Іван Павло ІІ. Посягання на святе. 1981 року 23-річний член турецького терористичного угруповання «Сірі вовки» Мехмед Алі Ахджа у Ватикані на площі Святого Петра вистрілив і серйозно поранив у живіт та руку тодішнього папу римського Івана Павла ІІ. Стрільця затримали. Поранений понтифік, незважаючи на велику крововтрату, пережив операцію і через 4 дні після замаху заявив, що пробачає Ахджу. Але чому турецький молодик зазіхнув на життя глави католицької церкви? Дійсно, існує кілька теорій про причини замаху. Сам Мехмед Алі Ахджа давав дуже різні суперечливі свідчення. За однією з версій, організаторами нападу на папу є болгарські спецслужби за завданням КДБ СРСР. Згодом він говорив про міжусобиці у самому Ватикані. Та вже через 21 рік, у 2002-му, італійські спецслужби отримали достовірні дані, що замах на Івана Павла ІІ дійсно був ініційований саме КДБ, а організували замах спецслужби Східної Німеччини та Болгарії, які найняли за 3 мільйони марок турецьких сірих вовків. 40-й президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган. Цього ж 1981 року ще один замах здійснили вже на американського президента. Після промови у Вашингтоні Рейган направився до готелю «Хілтон». Біля входу в готель невідомий 6 разів вистрілив у президента. Рейгану пробило легеню, та він вижив. Стрільцем виявився Джон Хінклі-молодший, який раніше переслідував президента Джиммі Картера і лікувався від психічного розладу. Спонукала Хінклі на замах одержимість голівудською актрисою Джоді Фостер. Вбивством президента він хотів прославитись на всю Америку, аби омріяна зірка звернула на нього увагу. Хінклі визнали неосудним через психічні розлади і запроторили у психіатричну лікарню. У 2016-му чоловіка випустили із забороною наближатися до родини Рейганів та Фостер. Прем'єр-міністрка Індії Індіра Ганді. 1984 року поблизу власного офісу у Делі двоє нападників вбивають прем'єр-міністрку Індії Індіру Ганді. Звістка про її смерть викликала хвилю сикхських погромів у Делі та інших індійських містах, під час яких загинуло понад 3 тисячі людей. Причиною вбивства стала помста. Політичною ціллю Індіри була єдність Індії, через що вона зіштовхнулась із протидією сусіднього Пакистану та проблемами сепаратизму. Навесні 84-го у штаті Пенджаб, більшість населення якого складала етнічна група сикхів, почалось збройне повстання за відокремлення від Індії. Для його придушення Індіра Ганді віддала наказ взяти штурмом святиню сикхів – золотий храм в Амритсарі, який одночасно слугував і штабом повстання. У зіткненнях загинуло близько тисячі людей, зокрема й лідер повстанців. Саме за його смерть Індіру Ганді вирішили вбити. Прем'єр-міністр Швеції Улоф Пальме. У 1986 році прем'єр Швеції Улоф Пальме разом із дружиною вийшли з кінотеатру у Стокгольмі. Лунає смертельний постріл у спину, і Пальме валиться додолу. Дружина лише отримує поранення, а згодом упізнає стрільця. Злочинця Крістера Петерсона. Його засудили за вбивство глави шведського уряду та пізніше відпустили через брак доказів. Довгі 34 роки справжня історія і причина вбивства прем'єра Пальме інтригувала суспільство до 2020 року. Тоді прокуратура Швеції оголосила результати довготривалого розслідування. Вбивцею виявився Стік Енгстрем, один із перших опитаних після злочину. Мотивом стали ліві погляди шведського прем'єра. Існують і інші версії вбивства.
Наприклад, що Улофа Пальми могли застрелити помилково, переплутавши його з великим наркоторговцем Сігом Седергреном. Ще одна версія, оприлюднена німецьким журналом «Фокус», припускає, що до вбивства Пальми причетні югославські спецслужби. Друзі, спалити Конституцію України на Хрещатику разом із українцями. Ось що пропонують кремлівські пропагандисти і про що кричать зі своїх зомбоящиків. Як ви розумієте, Росія продовжує вести інформаційну війну проти України. Захід запевняє, що таким чином вона готує підґрунтя для розширення своєї агресії в нашій державі. Ну а що нам чекати далі? Більше знає Тарас Шако. Збройні сили України, які безперервно обороняють нашу державу усі 8 років війни, зберігають спокій та впевненість. На тлі нових повідомлень про перекидання російських військ на територію Білорусі, а також військових маневрів Путіна у прикордонних з Україною областях та на наших окупованих Росією територіях Ордло і Криму. Західні партнери Києва мало не щодня впродовж останніх тижнів і місяців констатують, Путін готує інформаційне підґрунтя для ймовірного розширення розпочатої в 2014-му агресії проти України. Ризик конфлікту реальний. Союзники НАТО закликають Росію до деескалації, а будь-яка подальша агресія матиме для Москви високу ціну. Чи зупинить західна дипломатія Москву, питання відкрите, однак інформаційна гідра Кремля знову жадає крові. Україна є, но вона є в такій формі, що краще би такою формі вона не существовала. Рішення може бути тільки силове, ніякого другого. Ми введемо війська в Україну. Це наша земля. Это вот, хрен вам, вот вам они НАТО. Вот. Вот прямо, даже не мечтайте, твари. Мы можем вести вполне себе нормальную войну. Роль пістолета в современном контексте – наша гіперзвукова ядерная триада. Так звучить московський неоімперський фашизм 21-го століття. Утім, з 2014 року жодних нових штампів та прихливих страшилок про Україну Путін та його посіпаки так і не спромоглися вигадати. Хіба що Кремль вишколив новий виводок більш децибельних пропагандистів, які розпалюють війну та ненависть до українців. Але й старпери московської інформаційної агресії не відстають. Стане ли понятнее Росія? Дмитрій Кісільов, той, що радіоактивний пепел, якому в Україні загрожує кримінальне покарання за терористичну діяльність, обслужує Путіна із запалом. Мовляв, у Росії ядерна бомба, тому віддайте нам окупувати всіх, кого ми хочемо, або ми знищимо увесь світ. Добрим словом і пістолетом ви доб'ютесь більшого, ніж просто добрим словом. Роль пістолета в современном контексте – наша гіперзвукова ядерна триада. Интересно все же, сколь способна Америка здраво реагировать на новые вводные, например, на угрозы самому существованию человечества. Цікавий факт. Старший брат Кісільова проживає в Америці. Він чомусь утік з СРСР, який Москва нині прагне силою реставрувати. А син цього брата, племінник Дмитрія Кісільова, нині сидить у німецькій тюрмі за участь у війні проти України в складі російсько-окупаційних сил на Донбасі. Та разом із дядьком було б веселіше. Вершниця війни Маргарита Сіманьян, яка формально керує пропагандистським ресурсом Russia Today, лякала, наче вже в грудні 2021-го Україна ослабне через енергетичну кризу. Криза, мовляв, спровокує масові протести, ними, власне, і скористається Путін та нападе. Але в грудні щось пішло не так. Проте вірменка на службі російського агресора і далі крутить порепану шарманку. Мовляв, цієї зими українці вже точно замерзнуть. А вони, московити, прийдуть із танками і градами нас тут зігрівати. За гібридну війну і розпалювання ворожнечі проти України та світу нагороджена орденом із рук Путіна. Ви сказали, все, що ви можете робити, нас оскорбляти і вести гібридну війну. Ні, це не все, що ми можемо робити. Ми можемо вести війну і не гібридну. Ми можемо вести вполне себе нормальну війну. А ще Сіманьян квапить Путіна вирубити в Росії інтернет, замінивши його російським чібурнетом, аби полегшити ведення війни, до якої закликає і прагне пропагандистка. Когда мы наладим и это, дай бог, чтобы это произошло скорее, чем медленнее, вот тогда мы действительно способны на любые, как вы выразились, действия.
Ми ждемо, не дождемося, коли ми вже вторгнемося. Українські депутати в парламентській асамблеї Ради Європи кілька років тому нарекли Ольгу Скабєєву, яка по кілька годин на день виливає тонни бруду в голови росіян зливним бачком. Ви воняєте, як сир Рокфор, і діло з вами мати невозможно. Однак зливних бачків у пропагандистській програмі Путіна 60 минут насправді набагато більше. Цей чоловік Скабєєвої – Євгеній Попов та збіговисько, яке повсякчас істерично закликає знищити Україну. Ми просто говоримо, що України нет кінця. Родственний нам народ. Україна є, но вона є в такій формі, що краще би в такій формі вона не существувала. Глюк, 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 глюк. Наслаждение. У програмах пропагандиста Владимира Соловйова, якого Путін, кажуть, охрестив генералом Ваняєвим за огидний запах поту, нині те саме збіговисько, що й в Скабєєвої, активно закликає до війни проти України та взагалі всього цивілізованого світу. Усе те саме. Страшилки про натівців, рептилоїдів, американців і бандерівців. Батько їх Бандера? Рішення може бути тільки силове, ніякого другого. Якщо Росія наносить ракетну бомбу, бомбовый удар, уничтожая всю военную инфраструктуру Украины. Это война или нет? Та бувають і казуси, за який у Соловйова можуть і кремлівський орден забрати. Під час одного із сеансів антиамериканської істерії генерал Ваняєв клеймив Горбачова, але особливо Єльцина, за зраду. Совєтський Союз вам удалось розвалити, тому що поставили двох. Один ще присягав Америці в Конгресі. Позор нашої країни навсегда. До сих пор. Его шакалы в нашей политической элите. Собственно говоря, яркий пример стоит представитель. Путин не его преемник. Да я... Невже Соловьев назвав свого шефа Путина шакалом? Як невдобно вийшло. А це Антон Красовський. Хвора людина, як він сам і зізнається. Я сумасшедший, я шизофренік. Шизофреніку дали мікрофон на Russia Today. І Антон Красовський, який колись жив в Україні, схоже, перепльовує генерала Ваняєва Соловйова. Є нехилий шанс, що Україна і Грузія вступять в НАТО при ньому ж. Ні. Есть. Нет. Есть. Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля. Это вот... Хрен вам. Вот вам они НАТО. Вот. Это вот. Прямо... Даже не мечтайте, твари. Красовский іде ще далі. Закликає спалювати українців на Хрещатику разом із Конституцією України, в якій Верховна Рада попереднього скликання з подачі президента Порошенка закріпили курс нашої держави на членство в ЄС і НАТО. Ми отнімемо у вас вашу Конституцію. И сожжем ее на Красной площади на лобном месте. Нет, посажим ее на Крещатике вместе с вами на ваших же огнях, как вы любите. На шинах, на покрышках. На розпалювання ворожнечі та заклики до насильства з боку шизофреніка Красовського після резонансу в Україні навіть відреагували у посольстві США. Антон Красовський з телеканалу RT, який називав українців тваринами та погрожував спалити Конституцію України, приєднався до Марії Захарової та інших кремлівських маріонеток у все більш дивовижній риториці проти України. Нікого не введе в оману ця незграбна тактика холодної війни. Раптом знамення реальності розриває простір. У студії шизофреніка і постає резонне запитання через те, що і Україна, і Захід відкидають ультиматуми Путіна. От хорошо, ми говоримо це. Нам говорять, да йдіть в жопу. І що ми повинні робити? Друзі, ви, напевно, чули абревіатуру ОДКБ – Організація договору про колективну безпеку. Під керівництвом Росії, звичайно, ця організація існувала лише на папері, але останнім часом засвітилася під час придушення протестів в Казахстані. Журналісти Радіо Свобода, зокрема проєкту «Донбас Реалії», вирішили розібратися, хто з військових союзників Російської Федерації засвітився так, би мовити, в Україні і, так би мовити, в Казахстані. Усі подробиці далі в нашому наступному сюжеті. Президент Казахстану Касым-Жомарт Токаев попросив допомоги у організації договору про колективну безпеку, скорочено ОДКБ. Вона з'явилася ще у 1992-му після розпаду Радянського Союзу. У 90-х в організації перебували 9 країн – Росія, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Азербайджан, Грузія і Узбекистан. Зараз серед учасників залишилося 6. Решта вийшли.
До подій в Казахстані ця організація існувала виключно на папері, жодної активності не вела. Залишалася пасивною під час війни між Азербайджаном і Вірменією. Остання за допомогою нібито не зверталася. В випадку Нагорного Карабаху Москва мала доволі тісні відносини як з Азербайджаном, так і з Вірменією. І чудово розуміла, що, скажімо, застосування механізму ОДКБ може призвести до лобового зіткнення ще з однією країною, яка називається Туреччина. Тому, власне, виходячи з усього іншого, не застосовувалися сили ДКБ, навіть не розглядалися така можливість. Інший момент. Він є нічим іншим, як інструментом, скажімо так, втягування, утримування, спекуляцій, торгів, тиску з боку Кремля по відношенню до країн пострадянського простору, членів ДКБ, а також тих, хто за логікою нинішнього Кремля поки до цього самого ОДКБ не примкнув. У Кремля в його логіці збирання земель, якщо хочете, остання тенденція найбільш яскраво проявляється. В нього однакові види, як на Єреван, так і на Баку, як на Вірменію, так і на Азербайджан. Паралельно з боями в Нагірному Карабасі проходили миротворчі навчання ОДКБ «Непорушне братерство 2020». Але після закінчення війни про можливість ввести миротворців ОДКБ ніхто й не згадав. Контингент відправила виключно Росія. Тут і зараз, коли я вживаю слово «миротворці», я беру його в лапки. Декілька моментів. Перший, який на поверхні. Це банальна воєнна присутність. Воєнна база, інтервенція, окупація, як собі хочете, частини території Азербайджану, тобто воєнна присутність в третій країні Південного Кавказу. Другий момент – воєнна присутність Російської Федерації в Азербайджані є обопільно гострим гачком, обопільно гострим інструментом у подальшій модерації Карабаху і проти Вірменії, як не дивно, ну і, зрозуміло, проти Азербайджану. Керівництво контингентом в Казахстані віддали командувачу ПДВ РФ Андрію Сердюкову. Його українські спецслужби називають командувачем операції з захоплення Криму в 2014 році. А в 2015-му він керував угрупованням російських військ на Донбасі. Усього до Казахстану перекинули 2030 військових і 250 одиниць техніки. Абсолютна більшість – російські військові десантники. Серед них 98-ма дивізія і 45-та бригада спецпризначення ПДВ і війська центру спецпризначення «Сєняш». Вони свого часу засвітилися в Україні. Вони світилися під час окупації Криму. Якраз бригади 98-ї і 41-ї вони були під час Дебальцевської операції світилися, також так званих іловайських подій. Тобто в найбільш гарячій фазі якраз 14-15 року всі ці бригади були використані. Я не думаю, що там ще ті самі 100% особовий склад, який воював там, але те, що 41-ї бригади спецназу ГРУ, вона більшості пройшли свою сирійську кампанію, всі це факт. Місію хоч і назвали миротворчою, втім техніку перекидали бойову. Бойові машини десанту, комплекси радіоелектронної боротьби «Леєр-3» з безпілотниками «Орлан-10», їх неодноразово фіксували на Донбасі, і іншу спецтехніку. Аналітики вважають, що російські військові цього разу отримали цінний досвід. «Тигри» були перекинуті з новими комплексами, в тому числі захисту і зв'язку, і радіоелектронної розвідки вони були перекинуті. Навіщо такі бойові порядки? Ну, не знаю. Ну, можливо, боялися, що будуть атакувати там радіоуправляємими фугасами, а-ля джихад устроювати. Вони менше, ніж за 24 години зібралися і перекинули військові бригади. Приведені до повного бойової готовності, повністю. Дивися, з перекиданням нових засобів зв'язку, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, розгортанням безпілотних літальних розвідувальних комплексів. В контингент увійшли представники і інших країн, що входять до ОДКБ, але їх чисельність незначна, а роль символічна. Киргизстан спочатку взагалі не хотів надсилати підрозділ, хоч врешті і зробив це. Виходить, що виключно Росія вирішує, коли використовувати організацію. Абсолютно. Є результативний інструмент, який залежить від волі однієї людини. Ніхто інший, в принципі, не може змусити Росію застосувати їхні війська. Одна рота контингенту – 70 осіб. Це білоруські військові. Попри незначну кількість, це важливий поворот у політиці Олександра Лукашенка, який раніше уникав зовнішньої військової активності, а останнім часом почав робити заяви з цього приводу. Откровенний намек, що Узбекистан має присоединитися до КДКБ і скандалів.
скандальное заявление Лукашенко по Донбассу в конце прошлого года по поводу того, что в случае новой войнушки на Донбассе Беларусь не останется в стороне. Создается впечатление, что действительно официальный Минск хочет выглядеть в глазах Путина еще большим сторонником кремлевской политики, чем сам Кремль. И вполне возможно, что действительно такой элемент вот этой мотивации присутствует в подобном решении. То есть не только под давлением обстоятельств, под давлением непосредственно Кремля, но и потому что Лукашенко видит, что вот предыдущая модель, которую он в политическом смысле монетизировал на международной арене, она уже в сегодняшних условиях не работает, поэтому нужно показывать совершенно иную модель наоборот. В начале января Владимир Путин объявлял, что будут совместные учения России и Беларуси, и они состоятся, скорее всего, в феврале. Он говорил, что там российские и белорусские военные договорятся об этом. Скорее всего, опять же, это не учение, которое именно учение, а это просто такой формальный повод перевести войска, российские войска в Беларусь. И, скорее всего, они будут размещены на границе Беларуси и Украины. Пока не ясно, в каком конкретно месте, в полигоне. И в целом это пока что наше только предположение, догадки. То есть нет конкретных данных, прямо подтверждающих, что они едут именно в Беларусь. А в Беларусь еще никто войска не отправлял. Поэтому наше предположение, что они едут туда. Друзі, про що будемо говорити далі вранку у Великому місті? Зокрема, як у Великобританії спіймали китайського шпигуна, розкажемо вже за декілька хвилин. Ну і до речі, ви знали про те, що маленька Литва фактично воює з величезним Китаєм? Про все це одразу після фактів, коли ми до вас повернемось. Друзі, і знову ми кажемо вам добрий ранок і хочемо вам показати одну світлину. Це парламент Великобританії. В ньому зараз дуже неспокійно, а все через китайські спецслужби. Китайський шпигун намагався підкупити депутатів англійського парламенту, щоб вони створили такі собі п'яту колону всередині найстарішої демократії. Чого саме китайці прагнуть від Великобританії, які наслідки можуть бути у цього скандалу? Усі подробиці знає наш міжнародний оглядач Юрій Мацарський. Во владениях Ее Величества снова не все в порядке. На этот раз воду вокруг британских островов мутят китайские коммунисты. Они нашли путь к сердцам депутатов парламента королевства. Причем путь этот оказался до смешного простым и вел через кошельки законодателей. Воспетая в книгах, кино и сериалах британская военная разведка Ми-5, официально отправленным на имя спикера парламента письмом уведомила законодателей о том, что к ним подбивает клинья агентша китайского правительства. В письме говорилось, что сотрудница китайского посольства в Лондоне Кристин Ли ищет выходы на парламентариев для того, чтобы потом использовать связи с ними в не очень чистых целях. Разведчики считают, что госпожа Ли не просто советница в посольстве, а шпионка, выстраивающая сеть агентов влияния, ориентированных на Пекин. Вся эта история с разоблачительными письмами больше похожа на спектакль, чем на операцию военных спецслужб. Все-таки разведка обычно предпочитает действовать тихо и незаметно, но на то она и разведка. А тут вдруг такое прямо показательное публичное выступление. Но похоже, это показательное выступление и есть главная часть операции. С помощью широкой огласки спецслужбы хотят донести до Пекина одну простую мысль. Мы знаем, что вы пытаетесь расшатать нас изнутри. Видим, как работают ваши агенты и готовы в любой момент дать им по рукам. К слову, Пекин отреагировал на письма британских разведчиков вполне ожидаемо. Заявил, что они там пересмотрели фильмов о Джеймсе Бонде и потеряли связь с реальностью. И это не единственное последствие громких разоблачений. Оказалось, что сын Кристин Ли работает в офисе одного из законодателей, Барри Гердинера. Вернее, работал. Как только в парламент пришло письмо от спецслужб, Гердинер парня уволил и начал оправдываться. Не знал, мол, и даже предполагал,
предположить не мог. Хотя, наверное, мог. За последние годы депутат вполне официально на свои депутатские счета получил от Кристин Ли больше $500,000. Эти деньги шли как пожертвования на избирательные кампании и прочие депутатские нужды, фиксировались в декларациях и вообще были на виду. А вот что было не на виду, так это причины щедрости сотрудницы китайского посольства. Сам Гердинер предполагает, что китайцам нравились его законопроекты, такие как предложенная пару лет назад идея национализации железных дорог Британии. Но законодателю верят далеко не все. Журналисты уже раскопали его высказывания по самым разным поводам, так или иначе связанным с Китаем. И выяснилось, что Гердинер был довольно критично настроен, например, по отношению к продемократическим протестующим в Гонконге, а по таким вопросам, как преследование уйгуров центральными властями Китая, вообще хранил молчание. Сейчас законодатель пытается сделать хорошую мину при плохой игре и рассказывает о том, что никогда не вносил и не поддерживал законопроекты, непосредственно касающиеся Китая. И даже пытается шутить, говоря, что если Пекин инвестировал в него, желая с его помощью добиться каких-то своих целей, то это очень плохое инвестиционное вложение. Однако, похоже, это не совсем так. Китайские и еще и российские деньги давно оказывают влияние на политику свободных государств. Причем Пекину или Москве даже не обязательно с потрохами покупать министров и депутатов и требовать от них добиваться признания их странами законности оккупации Крыма или оправдания других преступлений. Куда более дешевым и, возможно, не менее действенным оказывается иной подход. Не хвалить, но и не критиковать спонсора, не требовать исполнить его волю, но не возмущаться тем, что он пытается эту волю навязать. Формально в этом и нарушения закона никакого нет, а так проявление особой гражданской позиции. Поэтому военная разведка и пошла на такой нетрадиционный для нее шаг, как придание этой истории максимальной огласки. Британские разведчики понимают, что демократия гибнет в темноте, что без публичного внимания врагам демократии проще добиваться своего и подминать под себя свободный мир. Друзі, ми продовжуємо. І ось зараз на фото ви бачите Анну Ярославну. Це королева Франції і донька київського князя Ярослава Мудрого. Це саме та Анна Ярославна, яку Путін на зустрічі з Еммануелем Макроном назвав «руською». Ким насправді вона була і чому Путін привласнює собі історію Русі? Далі у рубриці «Міфи історії». Під час одного з візитів до Франції Путін видав українську історію за російську. Просвіщена французька публіка знає о русской Анні, королеві Франції, от молодшая дочь нашого великого князя Ярослава Мудрого, була женою Генріха I і внесла существенний вклад в розвиття Франції. Ярослав Мудрий був київським князем. Путін бреше, називаючи його російським. Мета чекіста дуже проста – привласнити історію України-Русі. Адже у ті часи не було ні Московії, ні тим більше Росії. Ярослав Мудрий дійсно мав доньку Анну, яка після заміжжя стала королевою Франції та однією з найвідоміших жінок усього світу. Тож ми зібрали про Анну Ярославну найпопулярніші міфи, аби разом з істориком дізнатися правду. Анна Ярославна – російська княжна. Анна Ярославна не є ані російською княжною, ані українською, вона є княжною поручкою. З тої причини, що вона походить з роду скандинавських вікінгів Рюріковичів, посередком яких був Київ, а вона представник київської держави, і це пройшли представники української діаспори у Франції, коли ставили їй пам'ятник і змінювали написи. Спочатку там була Анна Руська, а потім була Анна Київська, що абсолютно слушно. Анна Ярославна навчила писати і читати всю Францію і Європу. Це не відповідає історичним даним. Ми знаємо, що вона була писемна. Вона підписувалася у Франції кирилицею.
мене латиницею там і так далі. Тобто це була культурна дівчина, але вона не навчила когось чомусь. Рівень культурний двору Ярослава Мудрого, французького двору 11 століття королівського, вони були приблизно однакові. Ярослав Мудрий видав доньку за французького короля, бо йому було так вигідно. Абсолютно всім середньовічним королям було вигідно видавати своїх доньок, як колода карт, в якій у тебе є дами, а залізних людей, які можуть тобі бути в нагоді. На жаль, тоді жінка, особливо королівського роду, вона була просто атрибутом політики. Зараз це зрозуміти важко, але у Ярослава було три карти, яку дами, яких видав у Францію, Норвегію, Угорщину. І це сприяло його політичній позиції у Європі. Навіщо українцям знати історію про Анну Ярославну? Анна Ярославна дуже важлива для України з огляду на те, що у перехідний період Європи від примітивного дикого варварського середньовіччя до здобутків культури, вона доклалася до того, до формування французької цивілізації, наприклад. Можемо згадати її сестру Єлизавету, яка доклалася до формування християнської Норвегії. І, зокрема, вони разом із чоловіком заснували сучасну норвезьку столицю Осло. Одна з киянок долучилася до французької цивілізації, і ще одна з киянок до скандинавської. Вчимо історію, аби під час гібридної війни України з Росією не потрапити на гачок російської дезінформації і пропаганди. Друзі, а тим часом Великий Китай йде війною проти маленької Литви. А все через ось цю невеличку будівлю. Це відкриття представництва Тайваню у Вільнюсі. Пекін розлючений і обіцяє розчавити маленьку Балтійську країну. Ви знаєте, це дуже показова історія про те, як літовці дають урок усьому світові, як потрібно робити. І усі подробиці про цю ситуацію знає наш Костянтин Ігнатчук. Давайте подивимось його наступний сюжет. Маленька балтійська країна Литва не раз доводила, що здатна не прогинатись під тиском держав-гігантів. Навіть 50 років радянської окупації не зламали дух литовців. Можливо, саме тому для цього народу слова «свобода», «рівність», «права людини» – непрості атрибути демократії, про які згадують лише за певних умов, а необхідність, спосіб життя і мислення. Так само це непусті слова і для невеличкої острівної країни Тайвань. Китай вважає його своєю, так би мовити, тимчасово не під контрольною територією. Будь-які спроби налагодити двосторонні офіційні контакти з Тайванем Пекін виставляє як втручання у внутрішні справи і невизнання територіальної цілісності КНР. Формально Тайвань ніколи не заявляв про відокремлення від материкового Китаю. Однак він не визнає комуністичної влади КНР. Власне, цю правову колізію Пекін і намагається використати, щоб перебрати контроль над Тайванем. Так от, в листопаді в столиці Литви Вільнюсі відкрили тайванське представницьке бюро. Щоб зрозуміти, наскільки це неординарна подія, скажу, що офіційне визнання Тайваню можуть собі дозволити лише невеличкі країни, які практично ніяк не пов'язані з материковим Китаєм. Наприклад, Маршалові острови, Гватемала чи Свазіленд. Під тиском Китаю багато країн взагалі розірвали дипломатичні відносини з Тайванем. А відкрите представництво Тайваню в Литві стало першим у Європі за останні 18 років. Китай відреагував миттєво. Пекін відкликав свого посла з Литви, а литовського дипломата оголосили персоною нон-грата. Будь-який товарообіг чи економічні зв'язки між країнами заморозили. Зрозуміло, що самотужки Литві було б важко протистояти могутньому противнику. Литовців з моменту відновлення незалежності підтримують Сполучені Штати. Вашингтон є головним противником Пекіну і намагається стримати його просування у Європі. Європейці ж через значні економічні вигоди співпраці з КНР, а іноді й через фінансову залежність, здебільшого не здатні суперечити
суперечити політиці Китаю. Тому для США так важливо підтримувати литовців у протистоянні з Китаєм. Бо Литва нехай і маленька, та все ж країна Євросоюзу, і не боїться заявляти про свої інтереси. Але і у Брюсселі не могли довго не помічати пожежі у відносинах між Вільнюсом та Пекіном. ЄС нарешті став на сторону Литви. Верховний представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель заявив, що Литва не порушує принцип єдності КНР, а відтак Євросоюз готовий протистояти будь-якому політичному тиску, скерованому проти однієї з країн спільноти. Україна ж має зробити свій висновок з цієї ситуації. Нинішня влада заходилася активно поглиблювати зв'язки з КНР, приносячи у жертву підтримку і довіру наших союзників. Однак збільшення політичної та економічної залежності від Китаю може сильно зашкодити Україні. Тож дружити треба обачно. Ото таке. Друзі, далі вранку поговоримо, які провокації Кремль влаштовує на Донбасі і чого насправді хоче домогтися цими провокаціями. Все це одразу після фактів, тож залишайтеся з нами. Кремлівські провокації, як анонсували наші колеги, обов'язково поговоримо трохи згодом. Хочемо зараз розповісти вам статистику, яка нас дуже зацікавила. Знаєте, скільки штрафів сплатили українці за минулий рік внаслідок того, що порушували правила дорожнього руху? Уявіть собі, було майже 5 мільйонів штрафів на загальну суму майже 2 мільярди гривень. І, до речі, найбільш врожайним, так би мовити, для бюджету, тому що штрафи ж сплачуються в бюджет, був вересень 21-го року. Лише за один місяць ми порушили на дорогах правил приблизно на 300 мільйонів гривень. До речі, 80% всієї суми штрафів вже сплачено в бюджет. А топ-3 автобренди, власники яких найчастіше порушують правила дорожнього руху, це Volkswagen, Mercedes-Benz та Renault. Дотримуватись правил дорожнього руху варто. Саме в цьому переконує нас і Костянтин Андріюк, автор YouTube-каналу «Зупинилося». І саме він продовжить тему. Друзі, всім привіт! Ми зараз біля станції метро Почайна і зовсім поруч з нами велетенський гіпермаркет, на якому є нереально великий паркінг на цілих, увага, 540 паркомісць. Що ми бачимо тут? Індивідууми, які приїжджають, вони спершу викатали в багно всю зелену зону і далі продовжують тут паркуватися на 5 минуточок і так далі. Тому сьогодні їм даруємо наліпки і підказуємо їм правила дорожнього руху. Люди вже деградували настільки, розумієте, що вони не можуть пройтися 100 метрів до безкоштовного, наголошую, паркінга. Це дно, проти якого ми боремося. Як вважаєте, як ви стали? А я не знаю, як я став. Ви, в принципі, можете поїхати, от паркінг безкоштовний. Дивіться, будь ласка, людині байдуже. Байдуже. Гляньте на ось цього індивідуума, на зелену зону, як людина, вочевидь, паркується, так і їздить. І наступний, дивіться, вільне місце. Вільне місце, дивіться, на виїзді, на проїзді. Паркінг? Не поїду. Паркінг – ні. Добрий день. Чому? Ви правила дорожнього руху. Як, цікавитесь? Цікавлюсь. Як вважаєте, як ви стали? А я не знаю, як я став. Я подивився, що тут можна встановити. Тут машина попереду. Нормально. Злочинець залазить в магазин, каже, я подивився, нікого нема, темно, ніч, сигналізація не працює. Не асоціюйте себе. Це ложні посили. От бордюр є? Є. Тут так. Знак где-то запрещена. От куди запрещена? А тут я не вижу. Ви вчили такі правила дорожнього руху, для яких не потрібно знаки. Не потрібно знаки. Це виїзд з прилеглої території. Де тут виїзд? Ось один виїзд. Так. І ось другий виїзд. А я стою поміж ними. Від них має бути 10 метрів. Міряйте. Міряйте. Ви знаєте про існування паркінга? Якого? Безкоштовного. Не знаю. От за цим будинком, ось за рогом цього будинку, безкоштовний паркінг. Від'їжджаєте? Ні, я від'їжджаю.
Не від'їжджаєте, ми даруємо наліпки. Ось такі наліпочки даруємо. І що? Вони прилипають. Дайте мені 5 хвилин, я зателефоную і поїду. Від'їдьте на паркінг і звідти зателефонуєте. Від'їжджайте зараз, будь ласка. Ваша діяльність злочинна. Я вас попереджаю. Чекайте, я вам щойно казав про злочинця, який заліз в магазин. Дивіться, вон знак парку. Як діє знак? Як діє цей знак? Туди не можна. Так. Це. А туди? А можна. Дивіться, я вас прошу, от востаннє. Або ви зараз від'їжджаєте, або я ліплю наліпку. Ну, дуже правильне рішення. Паркінг там, я підказую. Друзі, це унікальна людина міста Києва. Він знайшов паркінг. Безкоштовний. Ви уявляєте, як сьогодні зміниться його життя? Що ви, як ви? Все добре? Так? Щось доставляєте? Ні. Ні? А що, приїхали чого? Доньку в лікарню. Доньку в лікарню. Тут розумієте, в чому справа? Це я вас інформую. Заїжджають фури, великогабаритний вантаж. Ну, його бачите. Вон бачите знак великогабаритний. Ви, в принципі, можете поїхати, от паркінг безкоштовний. От за цим, от цей червоний будинок, от за ним, так. Цей паркінг безкоштовний. Питання не в тому заплатити, питання в тому, кому. Он, я підходив закрито. Це їхній, так, вони його собі там, умовно, там приватизували. Так що можете так. Хорошо, добрий день. Все, щасливо вам. Добрий день. Добрий день. Бачу, стоїте на зеленій зоні. От ви двома колесами викочуєте. Дивіться, тут зелена зона була, але її викатали в багно. Я вас хочу проінформувати, ось там є паркінг. Він безкоштовний. Взагалі. Добре, я переставлю машину. Так? Переставляйте зараз, бо ми ліпимо наліпочки. Хорошо, добре. Все, від'їжджайте, дякую вам. Дивіться, будь ласка, людині байдуже. Байдуже. Сидить водій в салоні, попередили його, показали йому безкоштовний паркінг, вимішує в багно, вже вимісив, зрозуміло, зелену зону, все добре, каже, стоятиме. Наліпка, до речі, прихопилася дуже добре, дуже. Іноді навіть не знаєш, що гірше – отримати штраф за порушення правил чи стати фігурантом саме цієї рубрики. Сергій, твоя черга, що в тебе? Я хочу поговорити трішки про Горлівку, яка зараз тимчасово окупована Росією. Ось фото звідти. Там на місцевий фармзавод «Стирол» окупанти доставили ємності із небезпечним для життя аміаком, герметичність яких порушили. І за інформацією нашої розвідки, небезпечні і отруйні речовини – потрапили просто у повітря, а це означає, що місцеві жителі по-справжньому у небезпеці. Це лише одна з багатьох російських провокацій на окупованому Донбасі. Чого Кремль хоче насправді, які будуть наслідки для усіх нас, знає Ксенія Богуславська. Росія продовжує нарощувати війська біля кордонів України та на тимчасово окупованих територіях. Нещодавно Організація з безпеки і співробітництва в Європі, ОБСЄ, виявила в Донецькій та Луганській областях численні танки та гаубиці, які розміщені з порушенням мінських домовленостей та ліній відведення. Міністерство внутрішніх справ України заспокоює громадян та повідомляє, що ретельно спостерігає за скупченням російських військ, адже спочатку цього тижня окупанти розпочали збори резервістів на Донбасі з командирами рот, батарей і кругувальниками артилерійського вогню. А місцеве населення нині активно зможуть проходити військову службу за контрактом, повідомляє наша розвідка. За їхніми даними, приводом для вторгнення в Україну може стати чергова провокація Росії на Донбасі, яких було немало. Але яку саме використає агресор? Невже буде повномасштабна війна?
Цього разу наслідки від дій ворога можуть бути дійсно катастрофічними, оскільки російські загарбники влаштували хімічне забруднення в окупованій Горлівці Донецької області. Там знаходиться хімічний завод «Стирол», який відновив свою роботу в кінці минулого року. Ось кадри з місцевого захопленого телеканалу. Несмотря на 7 років технологічного простою і всього пара кілометрів до лінії фронту, в цехах горловського «Стирола» знову шумно. На цьому заводі знаходяться ємності з небезпечною отруйною хімічною речовиною – аміаком. Але внаслідок порушень зберігання окупанти допустили його витік просто у повітря, повідомила наша розвідка. Місцевий телеканал, підконтрольний так званий ДНР, заяву про витік відкинув. Осторожно, дезінформація. Паралельно з обстрілами на фронті Київ использует методи інформаційної війни. Накануні Головне управління розвідки України – в социальных сетях разместило сообщение о том, что в Горловку на химический завод «Стирол» доставили емкости с аммиаком, из которых якобы началась утечка ядовитых веществ. Та хочемо звернути увагу, що першому почали розкручувати тему хімічної атаки на Донбасі саме в Росії. Ще в кінці минулого року міністр оборони Росії Сергій Шойгу звинуватив у цьому Україну та США. Згодом кремлівську маячню підхопив прихвостень Денис Пушилін. Що вже касається хімічного оружия, яке по нашій інформації, по інформації нашої розвідки, ну, действительно, это вызывает очень серьезные опасения, потому что химическое оружие присутствует уже на территории Украины. Будет использовано или нет, здесь вопрос времени. Держдепартамент США спростував заяву Шойгу про те, що начебто американські приватні військові компанії готують провокацію з застосуванням хімічної зброї на Донеччині. Мовляв, Росія і сили, що її підтримують, несуть відповідальність за ескалацію напруженості, а не Україна або Сполучені Штати. США закликали Росію припинити використовувати провокаційну риторику і вжити заходи з метою деескалації напруженості. Міністерство оборони України також відреагувало на фальшиві наративи Москви. Це умисна дезінформація. Центр оперативного інформування повідомляє, в Україні немає жодних приватних військових компаній, у тому числі іноземних, окрім тих, що на тимчасово окупованих територіях України використовує Російська Федерація. Так само не відповідає дійсності інше твердження про нібито доставку резервів невстановленого хімічного компоненту для здійснення провокацій у містах Авдіївка і Лиман. Єдина загроза миру і безпеці українських громадян і територіям йде від російських окупаційних військ, що порушують режим припинення вогню, вбивають українських громадян та блокують роботу міжнародної місії. Подібні залякування про хімічну зброю на Донбасі Росія використовує не вперше. Варто лише пригадати грудень 2018 року і заяву спікерки МЗС Росії Марії Захарової. Просто повне, звісно, безумие. Здесь не нужно нічого думати. Нічого дивного. Росія діє по відпрацьованому сценарію на перший рік. Адже перед тодішньою заявою МЗС Росії ЗМІ на окупованих територіях також лякали хімічним зараженням підконтрольний Україні Бахмут. Начебто хімічну зброю туди мали привезти з Великої Британії у 2018-му. Одна з найяскравіших і найперших дезінформацій про хімічну зброю на Донбасі росіяни влаштували у 2014 році. Тоді Росія звинуватила Нацгвардію України нібито у використанні фосфорних боєзарядів на околицях Слов'янська Донецької області. Російські телеканали використали для підтвердження відео з обстрілами. От тільки запис до України не мав жодного відношення, бо був зроблений у 2004 році в Іраку. Щодо реальної хімічної зброї, то у 90-х роках Україна знищила весь хімічний арсенал, який дістався у спадок від Радянського Союзу. Хімічна зброя заборонена міжнародними конвенціями. От тільки Росію це не бентежить. Зараз щодо країни-агресора діють санкції, зокрема щодо використання нервово-паралітичної речовини «Новачок» у замаху проти колишнього полковника ГРУ Сергія Скрипаля та його доньки Юлі, а також російського опозиційного
опозиціонера Олексія Навального. У жовтні минулого року ЄС продовжив ці санкції ще на рік. Також Росія причетна до використання хімічної зброї у Сирії режимом диктатора Башара Асада. Поки ОБСЄ вивчає обставини справи ймовірної аварії на заводі «Стирол» та витоку аміаку в Горлівці, експерти пояснюють, нині Росія використовує будь-який привід для дестабілізації ситуації в Україні, бо навіть може його штучно створити для виправдання повномасштабного вторгнення. Загрози цілком реальні. З іншого боку, поширюючи дезінформацію, Росія таким чином намагається підвищити ставки у переговорах із Заходом. Друзі, у нас є для вас ще важливі історії. Зокрема, хочемо розповісти про те, як великі компанії під час, час від часу масово звільняють працівників. Однак деякі кадрові чистки просто шокують своїми масштабами. Про найбільше звільнення дивіться зовсім скоро у нашому сюжеті. Також поговоримо ось про що. Повернути одяг до магазину можна протягом 14 днів із моменту покупки, але деякі продавці відмовляються діяти за законом. Що робити у такому випадку і як від стоїти свої права та повернути гроші. Про все це дізнаємося у рубриці «Що почом» вже зовсім скоро, після невеличкої перерви, тож залишайтеся із ранком, ми скоро повернемось. Друзі, кажемо доброго ранку тим, хто щойно прокинувся і приєднався до нас на телеканалі ICTV. Триває ранок у великому місті. І ось про що будемо говорити далі. Директор компанії Better.com звільнив одночасно 900 працівників, ось він, до речі, на фото, перед новорічними святами та ще й в Zoom-і, уявіть собі. А у всесвітньої відомій компанії Microsoft якось звільнили одразу 18 тисяч співробітників. Чому? І взагалі про масові звільнення у великих компаніях зараз і поговоримо. В цих компаніях працює невимовна кількість людей, тож і звільняють вони часом тисячі співробітників за один раз. Які компанії організовували масові звільнення? Компанія Microsoft. Сьогодні в компанії Microsoft працює понад 182 тисячі людей. А наймасштабніше звільнення співробітників відбулося в 2014 році. Тоді кількість працівників ледь перевалювала за 127 тисяч. А звільнити керівництво вирішило аж 18 тисяч людей. Це приблизно кожного сьомого. Звільнення відбувалося в кілька етапів хвилями. Більшість скорочених людей працювали в дочірній фірмі Microsoft – Nokia. 12,5 тисяч звільнених були працівниками заводів всіх філіалів Microsoft. Таке масове скорочення співробітників компанія пояснила реструктуризацією. Мовляв, чим менше людей, тим краща комунікація та легше налагоджувати робочі процеси. Однак, як звільнення простих працівників заводів вплинуло на комунікацію чи налагодило процеси, невідомо. Тож виглядає, що то були лише виправдання для скорочених робітників. Компанія Better.com. Звільнити 900 співробітників за раз одним спільним дзвінком в Zoom-і видається дуже зневажливим. Саме так вчинив керівник американської компанії з видачі кредитів Better.com. Ба більше, зробив він це прямісінько перед різдвяними святами. Оголосив своє рішення директор так. Якщо ви запрошені на цей дзвінок, ви частина групи нещасливців, яких звільнили. Ваше працевлаштування тут припиняється негайно. Це шокувало не лише скорочених працівників, а й багатьох бізнесменів, які побачили новину в інтернеті. На фірму та її керівника полилося безліч обурень. Однак компанія просто ігнорувала це. Компанія Cisco. 6 тисяч людей скорочено через скрутні часи в компанії. Cisco – американська фірма, яка виготовляє і продає телекомунікаційне та мережеве обладнання і програмне забезпечення. В 2014 році зі звітів компанії стало зрозуміло, що їхній дохід –
значно впав, аж на 21%. Тож керівництво вирішило вийти з кризи шляхом звільнення співробітників. Генеральний директор Cisco Джон Чембер так і заявив в офіційному зверненні. Скорочення відбуваються для того, щоб зекономити кошти та інвестувати їх в бізнес. Чоловік висловив сподівання, що вже через рік кількість співробітників буде такою ж, як до масового звільнення. Однак з того часу минуло вже 8 років, а кількість робітників до сьогодні доросла лише до 5, замість звільнених 6 тисяч. Працювати на крупній компанії – престижно, однак ніколи не знаєш, чи зачепить тебе масове звільнення, яке час від часу буває в багатьох із них. Друзі, а зараз ви побачите кількох людей, яких можна назвати геніями кримінального світу. Їм вдалося обдурити навіть казино, уявіть собі. Але як саме, за якими схемами, усі подробиці далі в нашому наступному сюжеті. Домінік Лоріджіо. Неможливо знайти достовірних фактів з біографії Домініка Лоріджіо. Він став настільки знаменитим у світі азартних ігор, що подробиці його особистого життя просто стерлися. Відомо, що народився він у середині 20-го століття у США. Там навчався і кілька років працював конторським клерком. Але потім Лоріджіо вирішив змінити своє життя і звернув увагу на казино. Познайомившись ще у студентські роки з правилами гри у кістки, Домінік Лоріджіо вирішив, що неодмінно має бути система, що дозволяє регулярно викидати потрібні комбінації. Протягом кількох років Лоріджіо тренувався у китках. Він змінював тактику, нахил руки, силу китка та інші параметри. І потім вивчав комбінацію, що випала. Поступово він зміг зрозуміти, як треба кидати кістки для того, аби досягнути потрібного результату. Він виробив так звану комбінацію контрольованої стрілянини і навчив її свого друга Френка Скоблетте. Разом вони вирушили до Лас-Вегасу, де хотіли зірвати банки усіх казино. Вигравши кілька разів великі суми у казино Лас-Вегаса, Лоріджіо потрапив до заборонених списків ігрових закладів. Незважаючи на те, що він не мав шахрайських методів, співробітники казино не могли розшифрувати секрет його успіху, тому вважали Домініка нечесним гравцем. Доводити свою правоту Лоріджіо не хотів. Він вирішив витратити цей час на гру в інших казино. Тому вирішив у подорож найбільшими казино Америки. За кілька років йому вдалося стати персоною нон-грата абсолютної більшості гральних будинків північноамериканського континенту. Сьогодні Лоріджіо відомий як домінатор або людина із золотою рукою. Він часто з'являється на телеекранах, де детально розповідає про свою теорію контрольованої стрільби. Річард Маркус. Річард Маркус народився у Нью-Йорку. У дитинстві його родина переїхала до Нью-Джерсі, де він і провів шкільні роки. Будучи добрим учнем, Маркус полюбляв проводити час після школи за азартними іграми. Спочатку вони з друзями грали на бейсбольні картки. Трохи згодом освоїли кістки. Маркус часто грав на гроші, хоча тоді його ставки були копійчаними і не могли ні збагатити його, ні спустошити кишені. Закінчивши школу, Річард Маркус вирішив, що зможе заробляти на життя лише азартними іграми. Він зібрав усі свої речі і вирушив до Лас-Вегаса, де зміг влаштуватися дилером у казино. Маркус був задоволений своєю роботою, завжди спостерігав за іграми новачків та професіоналів. Згодом Маркус познайомився з відомим шулером Джо Классоном. Той одразу побачив у дилері потенціал і запропонував увійти до його команди шулерів. Маркус відповів Классону згодою. Поступово Маркус і Классон стали компаньйонами і досить успішно працювали на спільну справу. Протягом кількох років Річард вигадав багато афер та шахрайських схем, які допомогли заробити мільйони. Однією із найважливіших шулерських схем у кар'єрі Маркуса стала Саванна. Так звали дівчину-стриптизерку, яка танцювала перед шулером, коли він вигадав цю хитрість.
Ідея була простою. Гравець ставить на комірку рулетки фішку з невеликим номіналом. І якщо число виявляється виграшним, під дрібну фішку потрібно непомітно підкласти фішку з великим номіналом, що різко збільшує призову суму. Звичайно, зробити це самостійно неможливо. Для реалізації афери потрібна команда, яка відволікатиме дилера під час заміни фішки. Завдяки Савані, Річард Маркус та його однодумці заробили мільйони доларів. Після кількох таких мільйонних виграшів Річард вирішив зупинитися. Нині він працює консультантом Служби безпеки у багатьох престижних казино, тому що, як ніхто інший може побачити, хто і як саме здатний обдурити казино. Друзі, навіть за наявності чеку наша глядачка не змогла повернути у магазин пальто вартістю, тільки вдумайтесь, $700. І продавці мотивували відмову тим, що, мовляв, не вона особисто його купувала, а їй його подарували. Ба більше, вони почали їй погрожувати. Але на допомогу прийшов наш експерт Максим Несміянов. Щоправда, варто зазначити, у магазині нашу знімальну групу зустріли агресивно і навіть вороже, і за законом про права споживачів діяти відмовилися. То як в результаті довести, що покупець правий, розповімо в нашій рубриці «Що почем». Сьогодні наш експерт Максим Несміянов спробує повернути гроші нашій глядачці, яка звернулася до нас за допомогою. Сьогодні ми постараємося допомогти потребителю. У нього необычная жалоба. Вчера он пришел в магазин, постарался вернуть пальто, а получил кучу угроз и обвинений, что ты воровка. Я хочу повернути вам товар. Я хочу бачити ту людину, яка мені давала. То вона чек, я все є. Може, ви її вкрали? Сейчас ми йдемо в магазин і постараємося допомогти вернути деньги. Купили у вас пальто, хотим его вернуть. Пальто? Да. А что с этим пальто? Ничего, цвет не подошел. А когда вы покупали пальто? Согласно закону, то есть не прошло 14 дней, точно не скажу. Тільки за наявності чеку товар можна повернути до магазину. А також треба зберегти товарний вид виробу та бірки на ньому. До речі, причина повернення товару може бути будь-яка. Колір, форма, фасон, розмір або просто ви передумали. На це у вас є, згідно з законом, 14 днів. Зараз ми пригласимо нашого... Хорошо. Директора? Хорошо, ждем, спасибо. Але делікатне ставлення до покупців швиденько скінчилося. Вийдіть з магазину? Ні. Смотрите, вона принесла пальто возвратно в пакеті з-под картошки. Как, знаете, как картошку нет, не в пакете носят, бэушный а в... пакет. Смотрите, картошку носят в сетке, не в пакете. Пакет был бэушный. Подождите, вы на что ссылаетесь? Пакет я бэушный. Я сейчас вызываю полицию. Вызывайте полицию. Но у вас же контрабанда здесь. Какая контроль? А мы сейчас документики проверим. Покажите документы на пальто. Я сейчас вызываю милицию. Вызывайте. Только не милицию, а полицию. И сразу следственную группу, пожалуйста. Коли немає аргументів, у продавців є два варіанти – залякувати або тікати. Але, як ви розумієте, з нашим експертом цей номер не проходить. Закон про захист прав споживачів завжди на стороні покупця, тобто нас із вами. Ця жінка ходила цілий день, шантажувала. Чим вона вас шантажувала? Вон пакет. Це не той пакет, подождіть. Хорошо, это закон о защиті прав потребителей, де указано, що необхідно сохранити пакет. Ну не товар. В грязному пакеті. Принести дорогую вещь. Это грязный... Это не этот подождите, пакет. Вы... Она вчера не в этом пакете. Где этот пакет? Господи, что вы где несете? Где тот пакет? Какой пакет? Где тот пакет, что она принесла вчера вещь? Вот вещь, как к вещи отталкиваетесь. Это другой пакет. Она принесла в старом грязном пакете. Да она может пакете. Хоть его в руках принести. Подождите, пальто, зачем? Смотрите. Ось така реакція будь-якого представника магазину говорить тільки про одне. Тут не стають на бік споживача і не збираються повертати гроші за товар. Ведіть себе адекватно. Зараз я пойду к адміністрації, і ми ж зафіксували у вас правонарушення. Ви ж без масочок працюєте. Штраф від 17 тисяч. А ми так свідки. Визивайте слідчу групу від 17 до 51. А ось і чергова підмога. Замість того, щоб розібратися із питанням споживача, співробітникам простіше продовжувати суперечку. Прийшли тут два клоуна. І тут ви слухаєте, як вона ко мені обращається? Так ви неправильно ведетесь. Зрозуміло,
що знімальну групу та експерта взяти з мором та залякуванням непросто. Але така поведінка та неправдоподобні пояснення дуже чітко ілюструють реальне ставлення цих продавців до своїх клієнтів. Я працюю тут давно. Да. Смотрите, приходить дівчина. Да. Перший раз ми її бачимо. Ничего страшного в этом нет. Нету. Хорошо. Покупала она? У нее чек есть? Кто покупатель при этом? А вдруг она ее украла? У вас заявление есть от полиции? Нет. А чего вы так решили? Предположим. Вы предполагаете что угодно в рамках законных действий. Да. Чек есть? Вы как должны по чеку действовать? Возврат сделать. Запам'ятайте, навіть якщо ви особисто не купували цю річ, але у вас на руках є чек, саме ви за законом маєте повне право на повернення або обмін. Дзвоніть цьому чоловіку. Вам спеціально подарили, а ви не хочете віч, вам подарили по-человечески, а ви хочете вернути, хочете... Давайте в рамках закону. На жаль, діяти в рамках закону у цьому магазині виявилось не так же просто. Підмога все прибувала. Агресія та хамство лише підсилювалися. Ну давайте, покажіть, які ви молодці. Я журналіст, я покажу документи. Покажіть, будь ласка, документи. Які документи? Подождите, кому ви збираєтесь показувати? А ви хто? Ви хто? Ні, гражданину України нічого показувати не треба ще. Визивайте поліцію, в чому проблема? Зачем ви блокували зйомку? В смысле? Ви заблокували зйомки журналісту. Це 171 стаття Уголовного кодексу. Він мене напрягає. Він вас напрягає? Да. Ой, який ви все-таки... А ви не напрягаєтесь? Що вони хочуть? Ми деньги хочемо забрати за наш товар. А дай їм пусть. А де ваш товар? А дай їм. Ні, подожди, де ваш товар? Вот товар, вот чек. Але щоб вас довго не томити, скажемо, правда все ж таки виявилася на нашому боці. Ви напишете, що я отримала гроші. Чек є наш, так? Да? Да, паспорт є. Є паспорт, давайте. Да, давайте пишемо це. Ви напишете, що я отримала гроші, да, щоб... за це ваші... І претензій немає. Деньги, і все, йдіть з Богом. І ось так, незважаючи на опір представників магазину, нам пощастило довести свою правоту. Нам повезло, чому? У нас був чек. У нас були пломби цілі і товар мав товарний вид, тому ми змогли відбитися і захистити свої права, згідно закону о защиті прав потребителей, стаття 9 пункту 2. Но, уважаемые зрители, когда покупаете товар, смотрите на эти признаки. Если что-то не так, не берите этот товар. До встречи! Подписывайтесь на наш канал. Ну, скажи мне відверто, ты фанат Гаррі Поттера? Ну, сам подумай, я прочитав усі книжки і щороку передивляюся усі фільми, а 1 січня, коли тільки вийшло продовження, ось документальне, я його подивився 1 січня. Я не дивився і прочитав лише 5 книжок, і в цьому сенсі я не можу вважатися таким крутим експертом, як ти, але в мене для тебе є шокуюча новина. Друзі, такого замку, як ми бачили в Хогвартсі, його взагалі-то не існує. Більш того, знімальна група їздила по всій Великобританії для того, щоб відзняти потрібні сцени. І насправді там було щонайменше 3 таких замкових локації для цієї стрічки. І більше про кінолокації для Гаррі Поттера в нашому наступному сюжеті. Хлопчик, що вижив. Скажу більше. Хлопчик, який повертається у домівки українців у кожні новорічні свята. Цього разу ще з бонусом. Гаррі Поттер 20 років потому. Повернення у Гогвартс. Хто не дивився, спойлерити не буду. А зараз повернемося у старі, добрі локації, які стали візитівками усієї франшизи. Стартуємо з вокзалу Кінгс-Крос, що у Лондоні. Для самої Джоан Роулінг, письменниці, яка створила всесвіт Гаррі Поттера, це місце символічне, адже саме там познайомилися її батьки. Вокзал справжній, а от платформа 9¾ – уже вигадка. На чаклунах зекономили, окрему залізницю не збудували. Тому прохід у чарівний світ зробили просто в стіні. До речі, згадка про зйомки фільму на платформі таки є. Ось у вигляді такого візка, який майже пройшов портал. Чудова фотозона для шанувальників кінофраншизи. Як тільки учні сіли у червоний потяг «Гогвартс-Експрес», пригоди розпочинаються. Поїзд курсує залізничним маршрутом «Лондон-Хоксміт». Цікаво, що це майже реальний маршрут – лінія «West Highland Line». А пам'ятаєте ту сцену, де потяг проїжджає арочний міст-віадук на висоті 30 метрів, де Гаррі і Рон невдало керують літаючою автівкою?
Ось це віадук Гленфінан, що знаходиться на заході Шотландії. Його побудували у 1901 році, а вже у 90-х через неактуальність маршруту хотіли закрити. Все змінилося після зйомок фільму. Проїхати точною копією Хогвартс-експресу зараз хочуть так багато туристів, що квитки бронюють за декілька тижнів. Щоправда, він не їде у Хогвартс, а лише катає маршрутом туристів у теплий сезон. Аби збудувати школу магії, знадобилося близько 7 місяців і 40 художників. Але будували не справжній замок, а макет діаметром 16 метрів у студії Warner Brothers. Кажуть, що його створювали для першої частини, а потім використовували у всіх фільмах. Вау! Насправді візуал Гогвартсу створили з кількох реальних замків. Перший – Алнік – один з найдревніших замків Англії. Саме тут у дворі малі чаклуни у першій частині пробували літати на мітлах. Інша частина Гогвартсу – це коридори кафедрального собору 11 століття в Глостері у парі годинах від Лондону. Для зйомок доводилося маскувати надгробки на підлозі, релігійну символіку та сучасні елементи, як-от електричні проводи. Тут знімали сцену з кровавим написом на стіні у другій частині «Гаррі Поттер і таємна кімната». Наступна локація фільму – Оксфорд. Тут і одна з найстаріших – Бодліанська бібліотека, де головні герої вчилися. І кімнати, де проходили уроки по рослинництву. Великий зал, де збиралися усі факультети з викладачами на вечерях і різних заходах. Придивіться уважніше. Увесь зал освітлювали свічки, які підвішували до стелі, і це не просто комп'ютерна графіка. Уявіть, у першій частині підвішували сотні справжніх свічок над головами акторів. Було, м'яко кажучи, непрактично. Особливо, коли вони пропалювали нитки і падали. І остання на сьогодні станція – це павільйони, на яких за 10 років було знято більшість сцен усієї франшизи. Напевно, продюсери зрозуміли, що історія про Гаррі Поттера буде актуальна завжди. Тому у 2012 році Warner Brothers з двох студій та відкритої площадки зробили музей Гаррі Поттера з усім реквізитом, декораціями та документальними фрагментами зі зйомок. Вітаю! Плюс одна мрія в скарбничку. Попри те, що квиток коштує аж 49,95 фунтів, а це близько 1900 гривень. Попит на музей шалений, тому краще брати квиток онлайн та приходити завчасно. Давайте вважати, що на цьому сюжеті новорічні свята завершуються. Ну досить вже. Вмикайте режим натхнення, праці та грандіозних планувань на весну та літо. А з Поттером ми ще точно побачимося. Б'юся об заклад. Узимку. Вже через рік. Співачка Ріана показала своє тіло. В інстаграмі прихильники можуть побачити її гарячі фото. До речі, позує вона у білизні власного бренду. І у коментарях можна почути тільки схвальні відгуки, що, мовляв, їй і співати то не треба із такою фігурою. До речі, нагадаю, що минулого року співачку Ріану було визнано найбагатшою виконавицею світу. Ось так. Що там ще цікавого коїться в інстаграмі, зараз і дізнаємось. Давайте дивитися. Доброго ранку, друзі! Що ж там цікавого викладають зірки в інстаграмі? Ріана! Ух, яка гаряча штучка! Так днями приємно потішила своїх прихильників в інстаграмі відома барбадоська співачка, виклавши спокусові знімки та відео в яскравій сексуальній білизні власного бренду. Нова колекція присвячена вже Дню усіх закоханих. День Святого Валентина для мене, але ти можеш подивитися. Прокоментувала свої фото Рірі. Підписники в захваті від такої розкішної білизни та ще більше від апетитних форм зірки, на які ж просто неможливо не звернути увагу. Ну, правда ж? Кім Кардашян. Завжди рада похизуватися і своїми апетитними формами в мережі ця відома 41-річна американська теледіва та світська левиця. І виклала напередодні в своєму інстаграмі звабливі знімки в міні-бікіні. На тлі океану, я так думаю, не менше. Матінка природа, прокоментувала Кардашян. От і ще одна зірочка гайнула на райський відпочинок. І ніжиться собі під теплим сонечком в купальнику. І коли вже це буду я?
Слава Камінська! Наші зірки, знаєте, також можуть собі дозволити лакшері відпочинок. От і відома співачка, екс-учасниця скандального українського гурту «Неангели» гайнула відпочивати на Мальдіви. Ну і як же не поділитися своїм щастям з підписниками в Інстаграмі? Ну і похвалитися фігурою в бікіні на білому пісочку. Щаслива перезавантажитись перед важливими запусками. Цей рік буде гарячий, прокоментувала Слава. Але відео з її сторіс мені сподобалося більше. Тимося, гляньте, тетю Славу буті в скулі. Надя Дорофеєва. А в кого немає поки що таких буйків, той вихваляється тим, що має. От напередодні популярна співачка, яка відпочиває зараз в Мексиці з чоловіком Володимиром Дантесом, засвітила в Інстаграмі свій персик і підписала. Під таким фото має бути філософський пост, але його не буде. Та хто там ті пости читає, Надюшка, коли така дівчина на березі лежить? Але, друзі, я вам скажу відверто, що вбив. У битві за гарячі знімки Дантес все ж таки переміг, бо його оголені фото з відпустки наробили куди більше галасу в мережі. Сергій Бабкін. І поки всі інші зірки десь собі відпочивають, відомий український музикант насолоджується часом, проведеним з сім'єю вдома. І просто замилував напередодні своїм відео в Instagram Stories про те, як треба починати, друзі, свій добрий ранок. Звичайно, із солодких поцілунків з найріднішими людьми. Друзі, а ось на цій світлині співачка, володарка 8-ї Греммі Тіна Тернер отримує чергову нагороду. Але до того, як опинитися на музичному Олімпі, їй довелося пройти і через побої, і втрату близьких, і вчитися жити заново. І що саме допомогло Тіні Тернер не зламатися? Про все це далі в нашому сюжеті. Її могло б і не бути. Вічно молода, усміхнена і яскрава співачка Тіна Тернер. Виявляється, майже 20 років жінка терпіла жахливі знущання від свого чоловіка. І через постійні приниження мало не вбила його та не покінчила з собою. Вже 20 років легенда сцени живе в Швейцарії, насолоджуючись сімейним життям із молодим чоловіком Ервіном Пахом. І на сцену виходить лише заради задоволення і заради себе. А колись вона була виключно засобом для загрібання грошей та домашньою обслугою. Свого першого чоловіка Тіна зустріла у 17. Перед тим, як одружитися із ним, вона встигла народити від невдалого роману із саксофоністом гурту «Королі ритму». А в дружини її взяв вокаліст цього ж гурту – брутальний Айк Тернер. Закохані не на хвилину не розлучаються. Їй здається, що між ними дуже тісний зв'язок, наче між братом і сестрою. Він приймає її сина від попереднього роману, а Тіна народжує йому ще одного сина, виховуючи при цьому ще двох його дітей. Їх творчий союз на висоті популярності. І все б нічого, але Айк почав бавитися наркотиками. А з тим принижувати і гамселити дружину. Хлюпнути гарячу каву в обличчя, привселюдно образити, загасити недопалок об неї – легко. Вона все стерпить, і вона справді терпить, але все частіше. В її голові виникають думки вбити чоловіка вночі, коли він спить. Вона не раз хапається за зброю і не знає, вбити його чи себе. Всі гроші Айк витрачає на наркотики. Продажі від платівок падають, гастролей все меншає, а знущання продовжуються. Вона вперше за багато років на його ляпа здає відсіч. Та колишній просто так не здається. Він подає до суду на співачку і вимагає 500 тисяч доларів за зірвані концерти. Аби припинити це жахіття, жінка віддає цю шалену суму та навіть речі, придбані під час сумісного життя. «Я віддаю тобі гроші і речі, натомість забираю своє майбутнє», – скаже тоді Тіна.
Не маючи ані копійки за душею, співачка починає все спочатку. Вона тепер виступає сама. Ніхто не має права вказувати їй, як жити, співати, що одягати та яку зачіску робити. Її популярність набирає обертів. Вона багато працює, альбоми продаються мільйонними тиражами, а концерти збирають рекордні аудиторії. Про почуття тепер Тіна навіть не думає, бо після витівок колишнього довіри до чоловіків вже немає. Аж поки вона не зустрічає його. Їй 48, йому 30. У їхні стосунки не вірив ніхто, навіть вона сама, адже Ервін молодший за Тіну на 18 років. І ось уже 20 років цей молодик приносить їй каву в ліжко і перевіз її до себе у Швейцарію. Тепер Тіна – кохана дружина молодого чоловіка. Вона не зірка, а звичайна жінка, якій не треба нікому нічого доводити. Все, що можна було, вона вже зробила. А на сцену виходить лише тоді, коли сама цього схоче. Друзі, ну і традиційно на завершення нашого випуску говоримо про погоду. За даними Synoptic.ua, зараз у Києві мінус 7, такі водохресні морози. Але кажуть, що в день температура підніметься до мінус 1, буде хмарно і буде без опадів. Якщо плануєте сьогодні купатися, будьте уважні та обережні. Ну а ми побачимося з вами вже завтра. Тож гарного дня і до зустрічі.